Думати про горішнє і наслідувати святих, закликав архієпископ М'ячеслав Мокшицький під час урочистої меси на Личаківському цвинтарі. За ініціативою Генерального консульства Польщі у Львові на могилах Личакова засвітили тисячі лампадок святевик пам'яті. Після спільної молитви на польському цвинтарі Орлят віряни пройшли процесією алеями Личаківського кладовища, покладаючи квіти і запалюючи лампадки на могилах. Літургія і обряди цього дня надихали до глибшого польсько-українського примирення після взаємних братовбивчих воєн і протистояння 20-го століття. Після літургії на Орлятах віряни разом із архієпископом М'ячеславом Мокшицьким і духовенством вшанували місце спочинку воїнів Української Галицької армії, які загинули у боях за Львів у 1918 році, а також молилися за героїв, які поклали життя у війні з російськими окупантами. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.